Якщо ми трошки не дійшли, ми сумні, пасмурні, знаємо, що зробити. От якщо наглядно дитині показати, вона вже запам'ятає ці картинки. У протитуберкульозному диспансері працюють дві ресурсні кімнати. Це перші в Україні навчально-психологічні простори для протидії туберкульозу. Вони були створені в Кропивницькому та Одеській області. Пілотний проєкт профінансувала Міжнародна організація охорони здоров'я ПАС. Тут проводять індивідуальні та групові заняття, переважно для дітей. У нас проходять і заняття з арт-терапії, є і повітряний пластилін, є пазли, є книжки, є ми малюємо, ми навчаємось якось, ми щось учимо про здоровий спосіб життя. Ми також і про хворобу розказуємо тільки в ігровій дитячій формі, щоб це було доступно, щоб дитина знала, для чого вони лікуються, для чого приймають препарати. З 2024 року рівень захворюваності на туберкульоз почав зменшуватися. Такий спад тривав до приходу коронавірусу та повномасштабної війни. Через те, що симптоми ковіду і туберкульозу однакові, лікарям складно поставити поточний діагноз, каже лікар-фтизіатр Галина Горенко. Загального населення ми всіх вивели 826 випадків нових та рецидиви, дітей було вивільнено 115 і підлітків 21 випадок. Ризик захворювання серед військових або серед вимушено переміщених осіб досить великий. Ну, цьому є передумови, звісно, це перевантаження фізичне, емоційне. Це умови перебування, в яких перебувають наші військові, це постійні стреси. В Україні офіційно існує 23 групи ризиків по захворюваності на туберкульоз. Серед них люди, які палять, вживають наркотичні речовини та алкоголь. А також особи зі зниженим імунітетом, хворі на цукровий діабет та ВІЛ. Наразі всі протитуберкульозні диспансери забезпечені необхідними препаратами. Якщо ми лікарсько-стійкий туберкульоз лікували раніше 15 місяців, 18, 24, а іноді більш складний туберкульоз 36 місяців, тобто не без перерви, кожного дня потрібно було приймати пігулки півтора, два, а то й три роки. Зараз ці терміни лікування скоротилися до 6-9 місяців завдяки новітнім препаратам, новим схемам лікування. Стаціонарно ми госпіталізуємо тільки пацієнтам з важкими занедбаними випадками, з ускладненнями туберкульозу. Переді мною Андрій. 11 років тому в нього виявили туберкульоз. Розповідає, що довгий час не розумів причини сильної втоми та пітливості. Численні флюорографічні дослідження показували, що все гаразд. Мене відправили на СКТ, щоб я зробив СКТ, ну такий обширний аналіз, щоб посмотрели, знайшли причину. І коли вже знайшли причину, щоб все-таки на лімфоузлах знайшли там очаги, чи що, я сразу же направился на стационар, потому что у меня уже и палочка выделялась, то есть мне надо было ложиться на стационар. Я поехал на стационар, это Лесовая Поляна, пробыл там 3 месяца на стационаре, у меня полностью убрали палочку, все, чтобы я мог нормально, ну, с людьми мог находиться. Наразі чоловік завершує курс лікування, але наслідки хвороби дають про себе знати. Тяжелее стало работать, как бы, ну, там, физически, как бы, ну, я невыносливый стал. Я могу резко там что-то сделать, там, поднять тяжесть какую-то, в этом вопросов нету. Ну, допустим, долго это делать я не смогу, то есть нету выносливости вот этой. Слабость берет слабость, туберкульоз съел мышечную массу. Андрій розповідає, що за 11 років боротьби із хворобою не відчуває негативного ставлення від оточуючих. На противагу міфу, що людина з важкою формою туберкульозу є надзвичайно небезпечною, особливо у закритих приміщеннях. Знаєте, коли у нас з'явилася корона, то теж, да, там люди поначалу там как бы там, ну, как в стороне, там все, там больной, то есть в стороне. Насчет туберкульоза я так не скажу. Да, люди опасаются, конечно, не хотелось бы никому заболеть, но так как работают разные программы и людям доносятся, что человек, болеющий туберкулезом, не всегда должен кого-то заражать.